Привіт! Сьогодні 31 грудня і прийшов час підбити підсумки і показати, що виробили оці панелі за весь рік. А також покажу розрахунок, який доводить і показує доцільність використання сонячних панелей. От мені писали, що якщо виробітка за день 4,7 кВт, ну що з ними робити? Це ж буквально там по найдорожчому тарифу там, 25 гривень. Тому зараз я наочно покажу графіки, покажу розрахунок, як же це відбувається. Також побачимо окупність панелей. І також це відео буде корисним і для тих, в кого вже є панелі, але він не знає, що з ними робити і куди далі рухатись. А також дуже корисним буде для тих, в кого ще немає панелей, але він думає, ставити чи ні, і не розуміє, що ж, куди ставити, на дах, на землі, на якісь приблуди ще там приварювати. Все це зараз я покажу і розкажу. Як бонус, вже розпочались розпродажі на AliExpress. Беріть в описі під відео купони і купуйте те, що вам буде потрібно. Також залишу посилання, те, що я востаннє купував, покажу. Це теж буде корисним. Ну ось, відкриваю вам всі карти, дивіться, от моя система вся повністю, ви її бачите. І бачите виробітку за весь рік. І тут можна бачити, що от PV в мене виробило 2,73 МВт, тобто 2730 кВт. Споживання 11 МВт, тобто виробітки, вочевидь, мені не вистачає. Нескладно порахувати, що не вистачає приблизно 72-73%. От. Давайте подивимось по місяцях, як це було. Значить, січень виробітка 180 кВт, лютий 530 кВт, березень 810 кВт. Але бачимо, споживання все ще 2,2 МВт, тобто все ще не вистачало сонця. Так, квітень 1,13 МВт. І знову ж не вистачало трошечки. 1,93 було споживання. І все, травень 0,83, тобто 830 кВт. І знов не вистачило. Чомусь, не знаю. Або ж, може, то якісь перебої були, вже ніби як мало вистачати. Тобто споживання 1 МВт. Далі. Тут вже бачимо, тобто виробітка 800 кВт, 830 споживання. І тут був нюанс в тому, що докачує з мережі, не дивлячись на те, що сонця вистачає, докачує з мережі інвертор, і тому на 30 кВт, тобто він накачав. А далі я вже, тут теж, це вже вистачало, це докачувало. А тут, дивіться, я взяв просто і пішов на стовбі, виробив рубільники, і щоб він не докачував, тобто, зробив собі off-grid. І ось, будь ласка, продакшн 800 кВт, споживання 780, тобто, а інші 20 то з'їв інвертор. Тобто повністю вистачало, повністю. І тут так само вистачало. Це в нас вересень. А все, жовтень знов. Знов пішов в мінус. 290 кВт проти 1,88 МВт. 160 кВт вироблено в листопаді. І в грудні всього-навсього 100 кВт вироблено. І аж 2 МВт спожито. Таким чином бачимо, що
Рівно половина року можна закривати цими панелями. Іншу половину не вистачає. Не вистачає. Але все ж таки давайте тепер подивимось на розрахунки, щоб зрозуміти, яка ж все-таки окупність чисто панелей. Тобто от я вже розробив вам розрахуночок ось такий. Дивіться. Тобто я маю 20 панелей по 435 Вт лонгі. Купувались приблизно по 3000 гривень за штуку, ну трошки дешевше навіть, 2900, щось таке було. І 6 штук райзенівських, це мої перші панелі по 400 Вт. По 3500 гривень купувалось. Монтаж. Монтаж тут я як такий не рахую, тому що я сам все монтував, але в монтаж я закладаю рейки, гвинтшурупи, з'єднувачі, там, ну і всяку іншу дрібноту, приблизно це на 10 тисяч гривень. От разом в мене вийшло поставити панелі, все змонтувати 91 тисяча гривень. От так. От. І я вам вже показав, от виробітка за 25 рік склала в мене 2730 кВт. От. Вартість кіловата була весь рік стабільна 4 гривні 32 копійки. Тобто це звичайний денний тариф, ну, власне, денний, бо в день же ж працюють панелі. Ну і, власне, от вони виробили на 11 793 гривні 60 копійок. І якщо тепер взяти і поділити цю суму, тобто витрати всі поділити на цю суму, ми отримаємо, що окупність всіх цих панелей, тобто 26 штук, 7 років, 7 і 7 років, ну, тобто 7 років і десь 8 місяців. От. А як відомо, панелі, гарантійна придатність панелей – це 20 років. Вони працюють і довше, але вже починають деградувати і виробляти можуть менше, ну, може якісь там вийти з ладу. Тобто, ну, але ми бачимо, що окупність 7 років, 7,5, хай 8 років. От. І 12 років, будь ласка, вже ти просто в плюсі від цих панелей. От. Я вважаю, що це такий доволі дуже добра така інвестиція. От. А тепер ще так, давайте тепер подивимось от наші от місяці останні. Так, виробітка. Значить, ну, сьогодні 2 кВт. Вчора от було 7 кВт, 4,7 до цього. От питання було, що дають 4,7 кВт? Пояснюю. Є такий нічний тариф. Тобто він вдвічі дешевший. Є акумуляторні батареї. Розраховано так, що вночі акумуляторні батареї заряджаються по нічному тарифу, а вдень ти не використовуєш енергію дорогу з мережі не використовуєш. Ти споживаєш все з акумуляторів. І от ті 4,7 кВт, вони додають те, чого тобі трошечки не вистачає з акумуляторів. Тобто, ну, або тобі треба докупити ще акумулятор, який коштує дуже дорого, дорожче значно, ніж панелі, і тоді тобі буде вистачати. Або ж ти просто добираєш оті 4-10 кВт з панелей, і це тобі є економія. От. І це, до речі, от як купаються акумулятори. Тобто акумулятор, він заряджається вночі по одній ціні, тобто там по 2 гривні чимось копійок, да? А в день ти з них береш енергію по 4 гривні, тобто яка коштує вже. От. Виходить тобі от така економія на акумуляторах. Ну, тобто система все одно має працювати в комплексі. Тобто акумулятори і інвертор – це must have, там окупність буде своя, вона буде довша, тому що акумулятори дорогі, інвертор дорогий, тобто це все це значно дорожче, ніж панелі. От, але там і економія зовсім інша. І саме за рахунок от цього блекаути повністю відсутні. От. Вночі все зарядилось, вдень мені не потрібна мережа. Тобто
Ні зранку, ні вдень, ні ввечері. В мене все працює з акумуляторів виключно. Ну і сонце ще допомагає. От. І до того відео, де я показував, що кут панелей має бути максимально вертикальний, ну майже 90, 90 це забагато, але 80 градусів, 80-85 це ідеально. Ну, а навіть якщо 90 ви повісите, все одно у вас буде майже максимальна виробітка взимку. От зараз, саме тоді, коли воно потрібно. Сонце виходить на кілька годинок, всього на 1-2-3 години. І вам треба, щоб панель видала максимум струму і зарядила ваші акумулятори. Ну, або ж ви доспожили її. Тому значно доцільніше повісити панелі на паркан. Ну, звісно, якщо ваш паркан дивиться на південь, південний схід, ну, навіть якщо трошки південний захід. Це і дешевше, і більша буде виробітка. Так, літом ви не візьмете. Хтось скаже, от, а якщо зелений тариф підключати, треба, щоб літом було максимум. А ні. Вам же ж потрібен максимум не тільки літом, а і зимою теж потрібен максимум. Вам все одно доведеться. Якщо, наприклад, у вас по зеленому тарифу ви можете продавати 10 кВт, наприклад, вам треба панелей не 10 кВт. Вам для зеленого тарифу потрібно панелей на 50, якщо не на 70 кВт. І доцільно знову ж їх ставити вертикально. Тому що літом ви будете мати половину з того, і вам ці 10 кВт так з головою закриються. Але і зимою ви будете продавати стабільно свої 10 кВт. От така математика. А тепер давайте перейдемо до AliExpress, подивимося, що там зараз є. Так, ну давайте тепер подивимося, що тут на AliExpress. Ось вони, купони з розпродажами. Дуже хороші знижки, але от дивіться, вони стартують тільки через 9 годин. Ті купони, що ви бачите в мене на сторінці, вони вже працюють, тому можете копіювати і використовувати. Я вам зараз покажу, от склав списочок, що потрібно мені, що я от зараз собі буду купувати з такими самими купонами. Можливо, і вам щось з цього буде цікаве. От, буду брати ось таку страховку монтажника. От, ну, почитав відгуки, подивився, ніби як хороша річ. І мені багато треба лазити по даху. Вже я показував відео, що можна з мотузок робити страховку, але це не дуже зручно, витрачається на це час. Ну, з такою страховкою все-таки буде простіше працювати. Просто беру і кладу її до корзини. Так, що ще тут? Ага, оце такий цікава така річ, теж до цієї страховки. От такий от карабін, ну не просто карабін, а він чіпляється в вашу страховку і чіпляється мотузку, і можна доволі швидко пересуватись по цій мотузці і бути в той же час пристьобнутим до неї. Не треба в'язати якісь вузли і карабінами чіплятись до мотузки. Тобто, ну, така річ, яка пришвидшує роботу і рух, от, наприклад, по даху ходити туди-сюди, пришвидшує цей рух. От. Так, що ще? Так, це ось на моєму мотобурі карбюратор заквяк, тобто він не заводиться. От знайшов такий, підібрав ремкомплект, от буду його брати. От, ну, але дивіться, там карбюратор є кількох видів, тому дивіться, який у вас, щоб не взяти не те, що вам не потрібне. Так. Ось такий обігрівач буду брати. От, він вмикається в розетку. Написано 800 Вт, припускаю, що там хоча б 400 Вт було б, але мені цього вистачить. Мені треба от підігрівати в вагоні якесь місце, щоб от заряджати акумулятори, які на морозі не заряджаються, літієві акумулятори. От, ну і коштує недорого, то треба брати. Так, обігрівач, ну в авто це те саме, от ще така цікава річ. Зараз.
Ось це паяльник для пластика. Дуже цікава така річ. Ось він може отакі скобками такими паяти. А може ще такими лентами паяти. От берете ленту, які навіть в комплекті йдуть. Ось вони. Пластикові ленти. І таким от жалом просто берете і впаюєте. От. Буду паяти свій акумулятор, бампер на автомобілі, та що завгодно можна паяти. Теж беру цю. Так. Ну от. Це головне. Те, що мені не вистачає зараз зібрати останню збірку, тобто для батареї з'єднати з інвертором, потрібен мені кабель 2 АВГ. Ось він. Силіконовий кабель, от 2 штучки я їх купувати буду. $32, це за 2 метри. 2 АВГ це переріз 35 квадратних міліметрів. Тобто такий якраз як мені потрібен. Так. Кому потрібен більше, от є 1 АВГ або ще більше, ну там вже цінники такі космічні. Ну, але цей кабель, він і тут коштує космос, але це силіконовий кабель, він не горить, не плавиться, не димить, тому, ну, і він м'який. Тобто м'який, там багато дроту, ну, така хороша, дуже хороша така річ. Так, можливо, комусь отаке ще потрібно буде, я буду собі брати. Мені треба з акумулятора 24 вольт підключатись і підключати прилади, які працюють від 12 вольт. От такий беру. Ну, тут треба брати потужний на 60 ампер. Є, на 70 навіть ампер є. Ось він, ну, да, дорого коштує, але це така потужна річ. Так, ну і ще от така буду брати присоска з електронікою. Дивіться. Ось, кнопочку натиснув, вона і можна робити що завгодно. Скло ставити, плитку класти, там, ну, потрібно, зараз мені потрібна ця річ. Теж буду брати. Ну, власне, як це все працює? Тобто наклали всього цього в корзинку свою, перейшли. Ось тут бачимо є, от, щось наклали туди-сюди, так. Значить, мені треба набрати під суму конкретно. От, якщо от в мене є купон отакий от, то має бути там на $209 в корзині. От, і я не буду брати нічого зайвого, ті обігрівачі повикидаю. Так. Так. От зараз спробуємо, чи спрацює. 204 то маловато. Тиснемо чекаут. Ну, власне, от на цьому все. Тиснете, переходите в корзину, копіюєте купон-код з мого відео і вставляєте на чекауті, обов'язково дивитесь, щоб він застосувався. Якщо не застосовуєте, пробуйте інший код, чи міняйте товари, дивіться умови, читайте. От, і обов'язково з купоном беріть, і тоді, ну, ціна виходить адекватна. На цьому все. Бажаю всім гарного настрою, щасливого Нового року, добряче всім відсвяткувати. Ну і головне, щоб нарешті ми перемогли в цій війні. Ключове слово перемогли, а не капітулювали. Всім пока.